в ефірі. І можу сказати, що поки що голоси розділяються таким чином. 69 осіб наших гостей проголосували за те, що саме відкриття ринку землі призведе до процвітання, і 50 – до зубожіння. Тобто, можливо, дехто передбачав трохи інші позиції, трошки інше голосування. Можу зачитати деякі коментарі. Є як і позитивні, так і негативні. От, власне, негативний коментар. Такі закони з бухти-барахти не приймаються, а у нас повторення виборів розвели опять. І хороших є те, що для простого народу, що це супер хороший закон, і власне думки поділяються. А глядачів нашого каналу я закликаю до того, щоб вони теж проголосували. Заходьте на Facebook-сторінку, ставте свою відповідь, а також коментуйте. Будемо зачитувати ваші коментарі в ефірі. Угу. Ну і наразі до нашого ефіру долучаємо Ігоря Гарбарука, це член економічного дискусійного клубу. Пане Ігоре, вітаємо вас на нашому ефірі. Вітаю вас. Ми от тут дискутували з приводу різних моделей, які потрібно застосовувати до України, з приводу ринку землі говоримо, так? Тому що хтось каже, що для нас краще польська модель, хтось іншої думки. Що ви думаєте от з приводу саме польської моделі, там обмеження, певна концентрація там до 500 гектарів в одні руки, наскільки в Україні ця модель може спрацювати? Ну, я взагалі вважаю, що 300-500 гектарів, там французька, польська модель, а вони є значно кращими, ніж те, що пропонується там на рівні 10 000 гектарів в одні руки там для юридичних осіб. А взагалі вважаю, що цей законопроект, хто б сам що казав, не на часі. Ми перепрошуємо, ми маємо з вами складну військово-політичну ситуацію, фактично війну на сході України. Ми з вами маємо повністю, там починаючи там з 4-го кварталу минулого року, падіння в економіці достатньо суттєве. Ми з вами маємо карантин, пандемію. І в цій ситуації, коли і так всі активи обезцінені, взяти, розпродавати українську землю, принаймні давати на це право. Ну, я не думаю, що це призведе до якогось позитивного результату. Ми розуміємо, що там спочатку там право дається там для фізичних осіб купувати, продавати, що державна земля ніби буде продаватись там з 24-го року. Ну, побачимо, до цього ще дожити потрібно. Але ми ж розуміємо, що при тій мінімальній ціні, яка, на мій погляд, не буде там більше там тисячу, хай на 1500 доларів за гектар, ну, уявимо собі людину, яка там має 2 гектара землі в власності, і навіть 3000 доларів вони нікого не врятують і не зроблять багатшими. Ну, от подивіться, давайте от дійсно щодо ціни, так в середньому, от згідно законопроекту про ринок землі, який готували до другого читання, то ціна мінімальна на землю, вона складає 27 тисяч гривень, 27 499 гривень за 1 гектар, і вона варіюється в залежності від регіону, тобто там до 30 і вище тисяч гривень. Наскільки на цю ціну вплине оце обмеження концентрації до 100 гектарів, тому що напередодні от у нас економіст Тарас Козак казав про те, що може бути певний вплив. Це, знову ж таки, це буде залежати від регіону, а від якості землі, і це буде дуже сильно залежати від тої, скажімо, економічної ситуації, яка буде в нас в країні. Я в цьому випадку завжди згадую там класичну для мене фразу Віктора Андрійовича Ющенка: чи можна хату продавати, коли вона горить? Відповідно, на мій погляд, на сьогоднішній день це абсолютно не на часі розпродаж української землі. Ми все ж таки мали піти більш, скажімо, виваженим шляхом, розібратися з нашим кадастром земельним і зробити все для того, щоб пріоритетне право викупу української землі отримав хто? Наша українська держава. Про це потрібно говорити. А дивіться, от ви кажете, що зараз не на часі, потрібно розібратися з геокадастром і тому подібними речами. Також, ми говоримо і про земельний банк, в тому числі, і про певні запобіжники абсолютно від рейдерства. Як гадаєте, я просто дивлюсь на логіку держави і розумію, що так, запуск ринку землі, він мав бути десь за рік, навіть трішечки більше, з 21-го року. Як ви гадаєте, за ось цей час, чи реально пропрацювати от всі ці елементи, про які ми зараз сказали?
На мій погляд, це абсолютно нереально. Тобто, чому? Фактично, спочатку, тому що чекайте, зараз держава взагалі обмежує всі свої видатки. Держава зосереджується на боротьбі з так званим вірусом, і ці питання не будуть пріоритетними. А на мій погляд, перш ніж робити якусь операцію, наприклад, я перепрошую, до неї потрібно підготуватися. А взяти класти хворого на операційний стіл і думати, де взяти ті інструменти і чого нам не вистачає до цієї операції, ну, перепрошую, це просто непрофесійний підхід. Чого, на вашу думку, от не вистачає під час цієї операції? На мій погляд, не вистачає стабільної економічної ситуації, не вистачає те, що ми казали з вами, з кадастром, з земельним банком, забезпеченням прав власників на рівні судової системи. Спочатку потрібно вирішити ці питання, а потім поступово, поетапно розпочинати цю реформу і впроваджувати її в суспільство. А як гадаєте, от обмеження концентрації до 100 гектарів, наскільки є шанси, що все ж таки от цю землю розкуплять прості фермери, прості люди, які будуть на цій землі працювати, а не певні агрохолдинги і ті, кому хто хоче згарбати найбільше землі? Дивіться, давайте просто логічно думати, чи є в малих фермерів кошти для того, щоб викуповувати цю землю? От чи є в них ці кошти? Знову ж таки, коли економіка падає, відповідно, їхні прибутки ще більше падають. А чи є можливість в той самий банківської системи забезпечувати їх там мінімальними кредитами, щоб підтримати? Цього всього фізично немає. Я взагалі вважаю, що на сьогоднішній день від уряду ми навіть не чуємо нічого про так звану там національну програму економічного там розвитку чи там економічної там підтримки нашого бізнесу. Ми маємо перш за все думати про все ж таки про тих людей, які працюють на землі, які працюють на підприємствах, переробляючи цю продукцію, яка на цій землі вирощена. От про це ми маємо говорити. Ми маємо говорити про підтримку. Так, пане Ігоре, секундочку, так, маємо до вас ще так. Так, до нас зараз долучився гість, і, власне, він хоче поставити питання, тож на зв'язку у нас глядач. Вітаю, скажіть, будь ласка, яке питання ви б хотіли поставити пану Ігорю? Добрий день, Ігор, Київ. Питання таке. Ціна землі, в принципі, по стандартам політекономії формується в залежності зворотньо пропорційно банківському проценту. Тобто, якщо людина покладе гроші в банк, вона повинна отримати такий же доход своїх процентів, як вона отримує доход від цієї землі. Ну, це стандартно і загальновідомо. Тому у країнах, де процент малий, земля коштує дорожче. Де він великий, як у нас, вона коштує дешевше. Все. Пане Ігорі, власне, от що ви думаєте з приводу от роботи такого земельного банку? Наскільки це реальна модель для України? Ну, дивіться, ми маємо дійсно вивчити ті моделі, які існують в світі. Вивчити, не впроваджувати, а саме вивчити. І дійсно дивитися, що для нас має бути вигідно. Ми чомусь, подивіться, ми достатньо часто розглядаємо польська модель, шведська модель, там канадська модель, там американська, там з приводу землі. Але при всьому ми нічого не говоримо про нашу українську землю. Ну, чекайте, ми що, без голови, що ми не можемо зрозуміти, яку модель нам вибрати і яку дійсно створити самі для себе. Тому я все ж таки вважаю, що земля, вона дорого коштує тоді, коли є працююча економіка. Земля, в принципі, вона сама по собі нічого не коштує, поки на ній не починають щось вирощувати. І дійсно, продаж землі, він все ж таки має бути на певних умовах від, там, скажімо, там, з нашого законодавця. Чому? Тому що, якщо ти вирощуєш дійсно зерно, це одна ситуація. Якщо ти вирощуєш постійно там кожен рік, наприклад, той самий рапс і гатиш хімію в землю, це інша ситуація. Тому насправді ми маємо говорити про державницькі інтереси, про національні інтереси і про те, щоб ми дійсно оцю ситуацію з розпродажем української землі змогли максимально використати на користь України. Не просто її продати, а зробити все, щоб на цій українській землі працювали українські фермери і вирощували на ній українські якісні товари. Пане Ігоре, це має бути нашою метою. Пане Ігоре, а от ви кажете, да, що земля нічого не коштує, якщо на ній нічого не, на ній, ну, нічого, тобто, не робити. Да, на ній нічого не робити, вона не працює. А от якщо говорити, знову ж таки, про вартість української землі, враховуючи ту якість, да, тих чорноземів, які ми маємо на сьогоднішній день, чому в сусідніх країнах, європейських країнах, в середньому вартість землі стартує не від 1000, там 100, 1200 доларів, як у нас, а від 2500 гривень і
і вище, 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 там до 20, до 80 тисяч гривень. Ой, доларів. Доларів. Знову ж таки, я повертаюся до своєї тези, що має бути що? Працююча економіка. Ну, давайте просто порівняємо, наприклад, ВВП там Франції, Італії і України, наприклад. Да? Тобто, якщо ми маємо там на рівні 135-140 мільярдів доларів, то в них ВВП вимірюється трильйонами. Це 2-3 трильйона доларів. Ну, чекайте, якщо дійсно там ВВП вимірюється трильйонами, відповідно і вартість землі в них що? Фізично вища. У них якісніші технології обробки. Вони більше працюють на підтримку власних національних фермерів. Вони підтримують свої агрокомпанії. Ось ці інструменти і потрібно вивчати, і їх потрібно запроваджувати всередині України. Тільки працююча економіка підніме вартість землі. А так ми просто продамо її за безцінь і нічого з того не отримаємо. Ага. Чекайте, що, наприклад, отримали, скажімо, ті селяни, які в Буковелі в свій час отримали гроші за продаж своєї землі. Да нічого вони не отримали. Вони отримали копійки, які вони так, вже витратили. Хтось купив великий телевізор, хтось машину. І все. Вони почули. І без землі, і без грошей. Почули. Дуже вам дякую вам за аналіз, дякую пане вам. Ігоря. Ігор Гарбарук, член економічного дискусійного клубу, був з нами на зв'язку. Дуже дякуємо вам за ваші коментарі, досить корисні. Отже, я нагадаю, що ви можете також долучатися до нашого ефіру, в тому числі телефони, номери телефонів ви можете бачити у нас на екрані 0800 509 222. А також ми маємо на сьогоднішній день, цілий день ми проводимо голосування і ставимо вам питання такого характеру. Відкриття ринку землі, воно до чого приведе Україну? До процвітання чи зубожіння? Так, відповідні варіанти ви можете обрати у нас на Фейсбуці, на сторінці опитування 4-го каналу, а також за номерами телефону, які ви бачите на екранах. Ну а зараз брифінг Андрія Єрмака. Зокрема, він може говорити і про скандал з братом. Давайте послухаємо.